цьому розділі ми розглянемо особливості роботи з тестом «Експерт МТБ РІФ Ультра». За традицією, спочатку ми коротко оглянемо хворобу. Отже, туберкульоз – захворювання з причиною Mycobacterium tuberculosis залишається однією з найбільш смертельно небезпечних захворювань на світі. Приблизно 2 мільярди осіб у всьому світі інфіковані МБТ. У 2018 році, за підрахунками ВОЗ, зафіксовано 10 мільйонів нових випадків захворювання на ТБ та близько півмільйона нових випадків захворювання на ТБ стійких до рифампіцину. Зараження легеневим туберкульозом відбувається через повітря, тому збудник легко поширюється. З огляду на інфекційну природу легеневого туберкульозу, важливим елементом лікування та контролю туберкульозу є швидка та точна діагностика. Лікування полягає в тривалому прийомі ліків, і зазвичай воно є високоефективним. Однак штами Mycobacterium tuberculosis можуть набувати стійкості до одного або кількох препаратів, що суттєво ускладнює процес. Чотирма широковживаними препаратами протитуберкульозної терапії першого ряду є ізоніазид, рифампін або рифампіцин, етамбутол і пірозинаміт. Згідно з даними ВОЗ, стійкість до рифампіцину рідко буває ізольованою, і зазвичай вона вказує на стійкість до ряду інших протитуберкульозних препаратів. Стійкість до рифампіцину частіше спостерігається у штамів із множинною лікарською стійкістю, тобто стійких і до рифампіцину, і до ізоніазиду. Повідомляється, що в таких ізолятах її частота може перевищувати 95%. Стійкість до рифампіцину або до інших препаратів першого ряду зазвичай указує на необхідність визначення чутливості до всіх препаратів, включно з препаратом другого ряду терапії. Виявлення за допомогою молекулярних методів туберкульозу і мутацій гену RPOB, пов'язаних зі стійкістю до рифампіцину, істотно прискорює діагностику туберкульозу, викликано чутливими до препаратів мікобактеріями і туберкульозу з множинною стійкістю до лікарських засобів. Завдяки тесту «Експерт МТБ РІФ Ультра» це можна зробити менш ніж за 80 хвилин, використовуючи зразки необробленого мокротиння або підготовлені зразки осаду мокротиння. Швидке виявлення МБТ і стійкості до рифампіцину дає змогу лікарю приймати найважливіші рішення щодо лікування невдовзі після початку обстеження пацієнта. Перейдемо безпосередньо до самого тесту. Експерт МТБ РІФ Ультра – це тест напівкількісної гніздової полімеразної ланцюгової реакції в реальному часі, що застосовується для діагностики інвітро з метою виявлення ДНК мікобактеріум туберкульозного комплексу в пробах необробленого мокротиння або концентрованих осадках мокротиння, отриманих з індукованого або спонтанного мокротиння. У зразках позитивних на МБТ тест також дозволяє виявити мутації гена RPOB, пов'язані зі стійкістю до рифампіцину. Тест «Експерт МТБ РІФ Ультра» призначений для аналізу зразків, взятих у пацієнтів, що раніше не отримували лікування, у яких туберкульоз підозрюється на підставі клінічних даних і які не отримували протитуберкульозної терапії або тривалість терапії склала менш ніж 3 дні за останні 6 місяців. Праймери, що містяться в картриджі тесту «Експерт МТБ РІФ», дозволяють амплифікувати цільові послідовності, що являють собою центральний регіон гену RPOB із 81 парою основ та ділянки інсерційних багатокопійних елементів AS1081 та AS6110. Зазначений фрагмент гену RPOB є специфічним для туберкульозного комплексу, отже, виявлення цієї послідовності свідчить про наявність ДНК мікобактеріум туберкульозного комплексу в зразках, а аналіз кривих плавлення чотирьох зондів, специфічних до різних ділянок амплифікованого фрагменту RPOB, дає змогу відрізнити стандартну послідовність мікобактерій дикого типу від мутацій центрального регіону, пов'язаного зі стійкістю до рифампіцину. Зонди, що детектують два інсерційні елементи AS1081 і AS6110, підвищують можливість детекції Mycobacterium tuberculosis complex через те, що зазначені інсерційні елементи присутні в ДНК в кількох копіях у більшості штамів МБТ. Розглянемо склад набору. В упаковці набору ви знайдете все необхідне для постановки 10
або 50 зразків в залежності від типу набору. А саме, картриджі в кількості 10 або 50, 50 або 10 флаконів з реактивами для обробки зразка, 12 або 60 піпеток для перенесення обробленого буфера зразка в картридж, та диск з інструкцією та файлом ADF. На зовнішній стороні упаковки зазначений термін придатності та умови зберігання набору від 2 до 28 градусів. Тобто більшу частину часу картриджі можуть зберігатись при кімнатній температурі. Попередження, представлені на слайді, є універсальними для всіх тестів експерт і вже розглядались в цьому курсі. Важливим питанням є типи зразків, що використовуються для постановки аналізу даного методу. Тест експерт МТБРІФ Ультра валідований лише для дослідження зразків нативного мокротиння та осаду мокротиння у відповідності до рекомендованої компанією CFAID процедури, що описано в інструкції до методу. З іншого боку, ВОЗ рекомендувала цей тест для дослідження цілого ряду позалегеневих зразків. Проте звертаю вашу увагу, що при дослідженні позалегеневих зразків, попри збереження високої специфічності, чутливість методу для ряду зразків досить різна. Детальніше про це можна прочитати у відповідних публікаціях ВОЗ та додаткових матеріалів, що можна отримати за запитом. Позитивний результат не свідчить однозначно про присутність життєздатних мікроорганізмів. Він дозволяє припустити наявність МБТ і стійкість до рифампіцину, мутації або поліморфізми в ділянках зв'язування праймером або зонду можуть вплинути на можливість виявлення нових або невідомих штамів МЛО-МБТ або штамів зі стійкості до рифампіцину і призвести до отримання хибно-негативних результатів. Чи не найважливішим етапом є процес збору мокротиння, детальніше про який можна почитати в додаткових матеріалах. Оскільки всі етапи дослідження автоматизовані та контролюються в процесі дослідження, преаналітичний етап є ключовим для отримання достовірних результатів. Моя особиста рекомендація – завести в лабораторії журнал відбракування неякісних зразків мокроти та ознайомити медичний персонал з вимогами до зразків мокротині. Адже приймаючи до роботи зразок, що не відповідає вимогам, лабораторія приймає на себе і відповідальність за результат. Умови транспортування та зберігання зразків мокроти детально описані в інструкції, а спосіб обробки та підготовка картриджа представлені у відео, що додається до цього курсу. Зауважу лише, що значною перевагою GenExpert є відсутність необхідності збирати партії зразків для постановки та можливість в будь-який час поставити аналіз, навіть якщо в лабораторії доставили всього один зразок. Отже, не варто збирати та накопичувати зразки без крайньої необхідності. Доставлені зразки мають бути протестовані якомога скоріше. Контроль якості в цьому тесті забезпечений технічним контролем стану системи, під час якого модулі проходять самотестування, відбувається перевірка оптики, температури модуля, а після завантаження картриджа відбувається перевірка на його механічну цілісність. А також в тесті застосовані спеціальні контролі молекулярної діагностики, що дозволяють визначити нормальний процес проходження реакції в кожному картриджі. Контроль обробки зразка або SPC дає змогу впевнитись в правильності обробки проби. SPC містить спори, що не переносять інфекцію у вигляді сухої пластинки, яка є в кожному картриджі, для перевірки адекватності обробки МТБ. SPC дає змогу підтвердити лізис МБТ, якщо вони присутні в зразку, і переконатись в правильності обробки зразка. Крім того, цей контроль дає змогу виявити пов'язані зі зразком інгібування реакції під час використання методу ПЛР у реальному часі. Результат для SPC має бути позитивним для негативної проби та може бути і як позитивним, так і негативним для позитивної проби. Контроль якості зондів або проб-чек-контрол. Перед початком ПЛР система GenExpert вимірює флюоресцентний сигнал від зондів та перевіряє реінтерпретацію гранул, заповнення реакційною прибірку, цілісність зондів і стабільність барвника. Контроль проб-чек-контрол або контроль якості зондів вважається пройденим, якщо його результат відповідає встановленим критеріям прийнятності. Перелік рекомендованих зовнішніх контролів, які ви знайдете у додаткових матеріалах, представлений на слайді. Перейдемо до демонстрації результатів.
Дані, отримані в ході реакції, будуть автоматично обчислені програмним забезпеченням та надані у зручній для оператора формі. Для наочності негативний результат буде виділений зеленим кольором, а позитивний, відповідно, червоним. Варто зазначити, що експерт МТБ РІВ є напівкількісним методом, в якому рівень навантаження високий, середній, низький та дуже низький визначається відповідно до сіті порогового числа циклів, тобто числа циклів ПЛР, за якого флуоресценція перевищує порогове значення. Розглянемо найбільш поширені результати. МБТ обнаружена, устойчивість кріфам піцину обнаружена. Це означає, що в зразку була виявлена ДНК мікобактеріум туберкульозного комплексу та мутації у відповідному регіоні гену RPOB, що є маркером стійкості до рифампіцину. Відповідь МБТ обнаружена, устойчивість к рифампіцину не обнаружена. Означає, що виявлена ДНК МБТ комплексу не має мутацій у відповідному регіоні гену RPOB, а отже стійкість до рифампіцину виявлена не була. МБТ обнаружена, устойчивість к рифампіцину не определена. Зустрічається достатньо рідко і означає, що не вдалося встановити наявність або відсутність стійкості до рифампіцину внаслідок недостатньої інтенсивності отриманого сигналу. Результат – обнаружені сліди або MBT Trace Detected. Цей тип відповіді з'явився у новому поколінні методу Expert MTB RIF Ultra, означає, що були виявлені інсерційні багатокопійні послідовності IS-1081 чи IS-6110, які є специфічними для МТБ-комплексу, а отже ДНК МТБ-комплексу в зразку була виявлена. Проте, виявлена в кількості близькій до порогу детекції, а фрагменти гену RPOB виявлено не було. Отже, стійкість чи чутливість до рифампіцину визначити неможливо. Таким чином, інформація щодо чутливості до рифампіцину для даної відповіді завжди RIF Resistance не определено. Тобто RIF резистентність визначити не можна. Причини відповіді сліди. Інфекція на ранній стадії. Низька концентрація мікобактерій у зразку. Пацієнт знаходиться на ТБ лікування або має ТБ історію, а в деяких випадках і контамінація. На слайді ви бачите негативну відповідь. МБТ не виявлено. Це так званий негативний результат. Дякую за увагу.